Куда заехать? Не, Вадим. Вадим, можем по обратному пути до них по кругу заехать, з Губника уже. Хорошо, все, заводим. Съемка уже началась. Да. Привіт всім! А в нас нове відео. І сьогодні ми знову катаємо з Явою, але сьогодні ми вже будемо їздити по лісі. Ява, як завжди, вперед пішла. А ми йдемо ззаді. Зараз буде собака приставати до нас. Ява їде по всій дорозі одинаково швидко, а я по всій дорозі їду одинаково повільно. Тут уже сьогодні крутіша дорога, ніж учора була. Так, зараз ми будемо через мостик. Ой-ой-ой. Крутий спуск. У болото. Хух, виїхали. О, ось і цей пісочок. Ну це ще мілкий, не глибокий. Проїхати можна. Так, що по поводу відео. Відео будуть виходити раз в неділю. В зависимості від вашої активності. Якщо активність буде хороша на каналі, тоді відео буде частіше виходити. А якщо активність буде слаба, то тоді воно буде виходити раз в неділю. Так, пісок, пісок. Не люблю я піска. Взагалі не люблю по такій дорозі їхати і ще за кимось встигати. Але потрібно. Головне не нагрибнутися, як то кажуть. Бо нагрибнутися ще можна камеру повредити. О, тут вже похужа дорога пішла. Там ще була байдужа. А тут уже неровності, як то кажуть. Так, значить, що по поводу вайпера. Вайпер на даний момент не випускається, наскільки я знаю, і Китай його нам не поставляє взагалі. Зараз на ринку йдуть такі мотоцикли, як Mustang Region 150 і Mustang Region MT 200, іде Spark, потім далі Lifan також лідирує, але Lifan дорога модель і там тільки 150 кубів. Тобто, ой-ой-ой, чуть не піймав. І в принципі поки що на такому з дешевих мотоциклів, як то скажемо, все. І при тому, що той Lifan, він дорожчий навіть за вайпера. Якщо Mustang Region MT-200 стоїть $900, то Viper ZG-152R
стоїть $950. На це я його купляв у 18-му році. По поводу цін на Ніфана я не знаю, але я знаю, що він дорожчий за Вайпера. Соответственно, у нього качество краще. Ай, м'яткою шкрябнуло. Я його шліфую. Да. По поводу скорості. Скорость яка в нього? Ну, по трасі сотню можна тримати. По такій дорозі я не рекомендую таку скорість на Вайперові розвивати. Тому що це небезпечно. До того ж, Вайпер для такої дороги і не предназначений. Це чисто дорожній мотоцикл. Тут треба бути акуратніший на ньому. Так що... О, десь ми ніби вже під'їжджаємо до Березок, а там десь не за горами має бути паром. І через паром ми переберемося на мотоциклах. Мотоциклами заїдемо на паром і вручну потягнемо паром. От як тут красиво у нас. А ти Явою тут пройдеш, Вадим? Ні. Стрьомний мостик. Почекай, треба ж засняти відок. Подивіться, яка красота. Лайки, тільки лайки, пацани. Так, все, пішли далі. А як воно хитається, звісно. Тут я бою взагалі буде стрьомно проїжджати, ще більше буде хилетати, да, Вадим? Це щоб, чуєш, це щоб можна було так проїхати через цей мостик, походу і нам і парома не треба було б, да? Ні. Чи це ще ми не тут? Бух там. А, бух аж там, а це тут. Ідем. Там на нас буде чекати паром. Переберемося через паром і ще до когось знову маємо в гості заїхати. Ой, зараз буде. Тут трошки горби. О, індики. Колись така тирлич в мене теж вдома була. Саме погана... Тирлич, що є. Вони такі надоїдливі, так кричать зранку. А й не тільки зранку, цілий день вони ходять там тир-тир-тир-тир-тир-тир-тир. О! Бух, оце вже, мабуть, бух.
Оце дорога. Ой, блядь. Оце вже сама погана дорога. Зараз він приїде, скаже. Разниця. Ні, та видно, він тільки гаскучить дав, і вона вже зразу шліф іде. І це ще вона не обкатана. О, їде Володимир. На другій яві. Здається, ми прибули на місце. А он і наш паром. Здрасте. Найшов. Всі хочуть через паромчик. От тепер якось поміститися. О, все, паром засняли, можемо тепер їхати назад в кругову. Так, а тут доски в нас є якісь, щоб заїжджати, чи? Чи зараз кажуть хлопці, ви не влазите всі? Ну, не, взагалі то перші ось два дядьки.
Одним залило. Так, все, всім пока-пока. З вами був Viper ZG152R. Кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Ну і підписуємося на канал. Все, всім до зустрічі.